Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Що змусило виконуючого обов'язки директора Миколаївського аеропорту Владислава Волошина коротити собі життя? Його смерть викликала суспільний резонанс. Говорять про тиск зверху. Но, наскільки я знаю, ми поступали дзвінки, і він мені об этом говорив. О том, что его заставляют что-то подписать, то, что он не хочет подписывать. И это длилось последнюю неделю. 5 спеціальних номінацій відтепер у міській програмі «Городянин року» окремо відзначають захисників України. Сьогодні ми оплачуємо вас і вручити нагороди. Подробиці нагородження далі у випуску. 50 років на сцені. За цей час завдяки колективу «Грація» тисячі дітей навчились розуміти музику і чарівному мистецтву танцю. Самогубство виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» Владислава Волошина викликало суспільний резонанс. Ті, хто бачив його, чи не останньому стверджують, він мав намір добудувати аеропорт. Аліна Коротич працювала в одному кабінеті з Волошиним. Каже, постійно спілкувалася. Востаннє бачила його в п'ятницю, не помітила нічого незвичного. Проте, стверджує, на виконуючого обов'язки директора хтось стиснув і змушував підписати якісь документи. Все було нормально в п'ятницю. Я не можу сказати, що він себе вів як чоловік, який збирається покінчити життя самоубійством. Він вів себе звичайно. Але, наскільки я знаю, йому поступали дзвінки, і він мені об этом говорив. О том, что его заставляют что-то подписать, то, что он не хочет подписывать. И это длилось последнюю неделю. Співробітники комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» впевнені, що саме це послужило причиною для вчинення самогубства. Кажуть, ймовірніше за все, на Владислава Волошина тиснуло керівництво Миколаївської облдержадміністрації. Всі рішення, які приймались і предыдущим руководством, і нинішнім, тобто вони всі согласовувались, і указання приходили з обласної адміністрації. Конкретно які лица я називати не відкриваюся. О тому, що на нього давлять, знали багато. Тобто Владислав не був замкнутий, він, якщо щось не говорив, то людям, яким не довіряв. Річ йшла о легалізації аеровокзалу, тих робіт, які построєні. В мережі інтернет з'явилися скріншоти ймовірного листування Владислава Волошина з кимось на ім'я Максим. З однією з версій – це екс-заступник директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» Максим Карпін. Сам чоловік коментувати це відмовився. Я не підтверджую і не підтверджую. Постійно річ йде о якомусь «он». Моє предположення, що річ іменно о главі адміністрації Олексія Савченка. Він говорить, що я його не боюсь. Колега пише, що я його теж не боюсь, але говорить о тому, що у нього вже тоді, 21 февраля, він пише о тому, що вже неділю, як у мене суїцидальні наклонності, що боюся, як діти залишаться без отця. Запитати, що з цього приводу думає голова облдержадміністрації Олексій Савченко, не вдалося, адже очільника області не було на робочому місці. Замість нього на питання журналістів відповідав заступник Валентин Гайдаржи. Посадовець стверджує, ніякого тиску не було. Спростовує інформацію про те, що Волошина змушував підписувати якісь документи. З Владом я спілкувався буквально в п'ятницю, проводили робоче совещання по сертифікації. Ніякого давлення на нього зі сторони облдержадміністрації не оказувалось. Нагадаємо, самогубство чоловік вчинив 18 березня в день. У сусідній кімнаті знаходилась дружина та двоє маленьких дітей. Волошин вистроював собі у грудну клітину з пістолета. Зброя вилучена, направлена на дослідження. Це, за попередніми даними, пістолет Макарова, без номерних знаків. Походження цієї зброї буде встановлювати слідство, тому що, якщо вона без номерних знаків, неможливо зараз встановити, звідки він взявся. Як свідчать родичі, останнім часом він знаходився у пригніченому стані. Наразі слідством порушено кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» з кваліфікацією «Самогубство». Дружина Волошина викликала швидку допомогу. Постраждалий був терміново госпіталізований, але у лікарні швидкої медичної допомоги помер від отриманих ушкоджень. Перші хвилини знаходження в прийомному покої, він успів самостійно сказати врачу-хірургу про те, що вистріл відбувся їм самостійно. По внешньому осмотру було діагностировано огнестрільне пульове проникаюче ранення грудної клітки. Від сердечної недостатності больной скончався на столі. Владислав Волошина призначив виконуючим обов'язки директора Миколаївського аеропорту наприкінці 2017 року.
Він – бойовий офіцер, колишній пілот штурмовика Су-25, учасник АТО, народний герой України. Під час війни на сході країни виконав 33 бойові вильоти. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжимо відслідковувати цю тему. І далі. На Миколаївщині знову зима. За добу температура в місті та області знизилась до 10 градусів морозу. Сніг з дощем спричинили ожеледицю та снігові накати, у яких застрягали автомобілі. Найбільша негода охопила північну частину області. Там сніговий покрив сягнув 20 сантиметрів. Протягом доби рятувальники 15 разів надавали допомогу водіям та пасажирам, які опинилися у сніговому полоні. З кюветів снігових заметів було вилучено 16 автомобілів, серед них 31, в яких перебувала 31 людина, серед них 7 дітей. Також рятувальники супроводжували карети швидких медичних допомог у лікарні із хворими. У Братському районі рятувальники допомогли медикам та вагітній жінці дістатись у Вознесенську лікарню до пологового відділення. Поривчастий вітер спричинив обриви електромереж. За даними ПАТ «Миколаївобленерго», відключеними через погіршення погодних умов було 27 населених пунктів. І залучено для ліквідації обривів 15 бригад. Зимово-весною синоптики прогнозують, що протягом тижня по тому погодні умови мають поліпшитись. Вже 25 березня миколаївці побачать на термометрах позначку «плюс». Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві на сцені обласного палацу культури оголосили переможців щорічної програми «Городянин року». Церемонія нагородження кращих містян відбулась вже у 21-ша. Переможців визначали кількома видами голосування. Команда експертів висловлювала свою думку онлайн, приносила свої пропозиції до бібліотеки імені Кропивницького та в редакцію газети «Вечерній Миколаїв». В цьому році на питання відповіло трохи більше 400 експертів. Сложно ли їм було? Слава Богу, так. Почему слава Богу? Потому что это замечательно, когда можно выбирать среди огромного количества достойных людей. Если в этом сложность, то это хорошая сложность. Цього року програмою було передбачено 5 спеціальних номінацій. Першим нагороджували переможця, який отримав звання «Захисник України». Захисника Донецького аеропорту Дмитра Боїштяна зал зустрічав стоячи. Мені випало честь служити отцом, підполковником Боїштяном Валерієм Георгійовичем. Великий людина, пройшов кілька воїн, починаючи з охорони. Сьогодні мені випало честь його сину вручити награду. Давайте. Свою перемогу Дмитро вважає колективною, адже без побратимів та сім'ї цієї нагороди у нього б не було. Я прежде всего хотів би сказати спасибо большое ребятам, які знаходяться в этом залі, які не підвели, які благодаря їм і благодаря їх роботі я можу виконувати нормально свою роботу. Хочу поблагодарити большое спасибо, сказати своїй супругі, які захищають сімейний тил. Ще одна спеціальна номінація визначила, хто ж любить своє місто найбільше. Експерти підтримали голову єврейської громади Михайла Гольденберга. Я думаю, вообще, что эта номинация «Горожанин само по себе» и «Как влюбленный в свой город», эти номинации, я думаю, касаются любого жителя Николаева, любого горожанина, который живет в городе, который по номинации, как это, паспорт, прописка, горожанином и так является, но любят, город любим мы все, правда, любим по-разному немножечко. Спеціальним номінантом став фристайліст Олександр Абраменко. Він отримав звання «Слава міста». Як зазначають експерти, спортивних номінацій цього разу більше. За досягнення на світових турнірах нагороджували 3 осіб. Серед них Олена Буряк, чемпіонка Європи з веслування. На сьогодні спортсменка активно готується до Олімпіади 2020, що відбудеться у Токіо. Давно вже я не участвувала в таких номінаціях, але дуже приємно, що мене вибрали. Горожанином года, это приятно. Некое признание, такая даже минутка самолюбования, наверное. Ну, конечно, приятно. Конечно, очень хорошо, что люди знают спортсменов, люди знают, ну, вообще, в принципе, лучших горожан города. Цього разу було вручено 10 почесних відзнак «Городянин року». Звання «Людина року» отримав директор підприємства «Агрофюжн» Сергій Сипко. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.
це Україна. Під таким гаслом у Миколаєві відбулась мирна акція, яка була покликана вкотре привернути увагу громадськості до незаконної анексії Криму, яка сталася 4 роки тому. До акції приєднались понад 300 миколаївців. Над площею в центрі міста майоріли прапори України і етнічні прапори кримських татар. Серед учасників і Феруза Ібрагімова, переселенка з Криму, розповідає зворушена такою підтримкою городян. Це враження моєго протесту, це враження моєго несогласия, це враження моєї надіжди. Це життя. Дуже багато мої друзі прийшли, знайомі. Очень неравнодушные люди пришли, которые против этого всего, которые очень любят Крым и которые знают, что Крым – это Украина. Неля Яровенко – одна з учасників акції. Розповідає, з Кримом пов'язано майже не все її життя. С Крымом я впервые столкнулась очень много лет назад. Мой отец военный, и Крым я знала только как путешествие, как отдых, эти прекрасные горы, теплое море. Второй раз я столкнулась, когда случилась у моего отца в бригаде беда. И 4 года назад погиб офицер Карачевский. Надеюсь, все наладится, и мы поддержим крымских татар. Щоб повернути Крим, треба змінити на краще життя в усій країні. До цього закликав заступник міського голови Юрій Степанець, якого багато хто з присутніх знає ще й за позивним «Апостол». Адже 2014-му чоловік захищав Україну у зоні проведення антитерористичної операції. Многі мене спрашують, що я можу зробити, щоб повернути частину нашої території, щоб Крим став знову українським. Я вам скажу, що в наших силах зробити так, щоб наша країна встала с колен, чтобы наша страна была такой, чтобы каждый житель Крыма захотел вернуться в состав Украины. На згадку про кримських татар, які постраждали від переслідувань і шануючи пам'ять воїнів, загиблих на сході України, городяни поклали червоні гвоздики до меморіалу «Струни пам'яті». Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві біля будівлі міськвиконкому відбувся мітинг, причиною якого стали бродячі собаки. Однак цього разу їх не захищали. Протестувати вийшли люди, яких 4 лапи покусали. Учасниця акції Лілія Кудрявцева – одна з тих містян, яку, за її словами, покусали бродячі пси. Розповідає, йшла вулицею, тварин не чіпали. Я почувствовала укус в икру, в голень. Собственно, когда я повернулась посмотреть, кто же меня укусил, от меня отбегало две белые собаки. Я зашла домой, посмотрела, осмотрела, в общем-то, место укуса. Оказалось, что кожа прокушена, я обратилась за помощью к медикам. Подібні випадки в Миколаєві не поодинокі. Тварини гуртуються в зграї і нападають на людей. Тиждень тому заступник миколаївського міського голови Юрій Степанець заявляв, що за останні 2 місяці до лікарень потрапив 51 покусаний миколаївець. А це майже стільки ж, скільки за весь 2017 рік. Втім, учасники мітингу, серед яких і зоозахисники, не вимагають вжиття радикальних заходів. Звертаються до влади, аби чиновники знайшли прийнятне вирішення цієї проблеми. Мы сегодня здесь собрались с требованием, чтобы депутаты наконец-то приняли нормальную комплексную программу, которая бы сделала передвижение людей на улице безопасным и которая бы обеспечила нормальные условия для жизни домашних животных собак. Согласно нашему законодательству, собака – это домашнее животное, которое требует владельца ответственного. На вулицях обласного центру можна побачити не тільки безпородних собак. Тут опиняються й домашні тварини, які стали непотрібні своїм власникам. За останніми підрахунками громадських організацій, кількість безпритульних песиків нараховує понад 5 тисяч. Організатор мітингу розповіла, що відбувається з тваринами на вулиці. У нас же на улицах происходит что-то жуткое. Коммунальное предприятие собак отлавливает, стерилизует их. После стерилизации они становятся более агрессивными и выбрасывают их назад на улицу. Дальше уже абсолютно никого не волнует, что с теми животными на улице происходит. Тож, учасники мітингу підготували звернення до депутатів Миколаївської міської ради з пропозицією прийняти нову програму щодо безпритульних тварин. В ній вимагають передбачити вилов собак без їхнього подальшого повернення на вулиці міста. Під зверненням зібрали близько 600 підписів. Ці документи планують винести на розгляд найближчої сесії міськради. Олена Міщенка, телевізійні новини Миколаївщини. 50 років під запальні ритми латини і джайву із присмаком повільної мелодії вальсу та фокстроту. Народний ансамбль бального танцю «Грація» відзначив свій черговий ювілей.
Артисти колективу святкують танцюючи. Саме тому на свій день народження влаштували показовий концерт. Першому ювілейну програму відкривають Владислав та Єлизавета. Юні танцюристи розказують, у їх попурі постановці найважливіше – музика. Вона така легка, така м'яка, ніжна, така приємна для ушей. А особливо в конкурсі чачу там різко. А время звезд, она такая резко. Быстрая, резкая, резко. Очень такая. Малеча займається танцями 3 роки і вже знає, що таке виступати перед глядачами. Приятно, ну потому что вот ты сделал что-то хорошее для них, и они отблагодарили тебе за то, что ты сделал это хорошее. Семирічні Владислав та Єлизавета – не наймолодші учасники колективу. Ансамбль «Грація» об'єднав понад 200 танцюристів віком від 3 до 18 років. Іноді на сцені поруч із вихованцями виступають і керівники-хореографи. Переживаю за все, тому що везде працювали ми всі. Кожен чоловік, який працює в нашому колективі, вони всі вносили свої мислі, ідеї, творчі переживання. Тому переживаємо за всіх. Нет любимчиков, всі любимі. Хореографічні виступи підготували і ті, хто займався у Грації 44 роки тому, доводячи, що танцюристи не бувають колишніми. Зала обласного палацу культури була переповнена. Містяни не лише дивилися концерти, а й вітали ювілярів. Бальні танці люблять в Миколаєві, а ансамбль танцю Грації просто обожають. Сколько сотен тысяч детей прошло через этот ансамбль, сколько поняли и научились прекрасному, учились танцевать, учились понимать музыку, ритмику, пластику. Ну, это самое-самое большое, самое хорошее наше событие. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Одягнули професорські мантії та пішли до школи. Студенти механіко-математичного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського продемонстрували майстер-класи з фізики для школярів. Спортивна зала Миколаївської загальноосвітньої школи номер 3 стала місцем проведення фізичних дослідів. Студенти завітали не з порожніми руками. Вони привезли для школярів справжню лабораторію. Експеримент є частиною великого проєкту «Крок до науки». Мета проєкту – це пошук, розвиток і підтримка талановитої, обдарованої молоді. Для учнів підготували 7 локацій, на кожній з яких проводили різноманітні досліди та демонстрували наукові винаходи. Цей опит знаходиться в такій бутилочці. Тут є колбочка, яка наполовину наповнена водою, наполовину воздухом. І вверху ми можемо бачити немного воздуха. Якщо ж ми нажмемо на бутилочку, колбочка упаде із-за того, що вода підніметься вище. Якщо ж ми відпустимо, вода стоїть на своє місце і колбочка підніметься вверх. Майбутні фізики та механіки продемонстрували школярам всесвітньо відомі колесо Франкліна, трансформатор Тесли, магдебурзькі півкулі Отто фон Герріке. Вчителі кажуть, особливо корисні такі майстер-класи для 5-класників, адже вони тільки готуються до вивчення фізики. Діти розвиваються, вони зацікавлюються наукою і потім, якщо ці відповідно заходи проводити для учнів 5-6 класів, то в 7-му класі вони, приходячи на уроки фізики, очікують чогось нового, прагнуть до знань, показують свої результати, а також відповідно пишуть наукові роботи в Малу академію наук і успішно їх захищають. У шкільній адміністрації розповідають, співпрацюють з університетом 4-й рік. Результатами задоволені. Нашим дітям це дає можливість поспілкуватися з студентами, з молодими вченими, побачити дійсно фізику як науку в дії. І найголовніше, я як вчитель цих математики зазначаю, вони побачать прикладну спрямованість математики. Студенти охоче беруть участь у заході, тому що отримують досвід роботи з дітьми.
Студенти напрацьовують професійну майстерність. І в залежності від того, що буде в подальшому в їх професійному житті, вони ж мають займатися вже тим, що впроваджувати концепцію нової української школи. Школярів запросили на 6-й фестиваль науки «Молодіжна хвиля». Захід відбудеться 12 травня у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Завтра в студії з цікавими та об'єктивними новинами працюватиме Ольга Бережна. Я ж з вами прощаюся, бажаю всього найкращого. Бережіть себе!